І тут теж ще такий запах. А це на Біличах, це трохи далі, від Академістечка. Таке озеро, так, дуже красиво. А там насправді, знаєте, так красиво, а отут от, оці бетонні надовби, отут траншея, отам от теж там військові, перерито все, там все таке жахливе. Тобто, якщо збільшити, я її підрізав. Отут траншея, отам от бетонні надовби, то що тут мав бути наш, ну, знаєте, зірпиня збучує. А я все це пообрізав, і дивіться. Вона б заграла по-іншому. Так, да, зовсім по-іншому, тому що траншеї, там, ці бетонні блоки, все інше. Вечі пили шматочок мира. Да, шматочок мира, так. А з того боку, що я, коли в квітні пішов, бо там все перерито, а тут плавають лебеді, чайки літають. Така краса. Так що рекомендую, якщо будете там, десь на Академістечку, а ще маленьке оголошення, хто хоче. За 10 днів так вийшло, що беру участь в іншому заході. Наступний бар буде еротична вечірка 15-18 починається. Це бар Морок. Може так вийшло, що вони поруч. Тут і там наступний бар Морок. 15 жовтня після 17-го. Еротична вечірка Морок. А що означає розумію? Ну, будуть мотелі напівоголені, так, ближе до оголених, танцювати. Ну, типа це більше не мода, більше не коротка. Ну, моделі і чоловіки, і жінки. Вхід 80-200 гривень. Будь ласка.